НАТО зафіксувало наближення військ Росії до українського кордону. Про це під час прес-конференції заявив генеральний секретар Енс Столтенберг. Він запевнив, що Альянс пильнує за діями Російської Федерації і реагує належним чином. Russia continues to support the separatists by. Росія далі підтримує сепаратистів. Вона тренує їх, надає їм військове обладнання. А окремі російські військові частини все ще перебувають на сході України. Russian special forces inside the eastern parts of Ukraine. Командувач об'єднаних сил НАТО в Європі генерал Філіп Брідлав висловився щодо активізації російських ВПС над Європою. Минулого тижня ми спостерігали чисельніші і складніші за структурою групи літаків, що проникали глибше і здійснювали більш провокаційні траєкторії польотів. У НАТО кажуть, що кількість перехоплених російських літаків перевищила сотню. Надзвичайний сплеск активності польотів російських винищувачів у повітряному просторі непокоїть Альянс. За тривогу для їхнього перехоплення кілька разів піднімались в повітря винищувачі Великої Британії, Норвегії, Португалії та країн Балтики.